Весна. Десь далеко співають пташки, а десь ще ближче пахне шашликом. Але з цим пора попрощатися. Та не тільки з цим, а й взагалі зі шкідливою їжею. Адже скоро літо, тож час приводити своє тіло у гарну фізичну форму. Але як і де з цими карантинами тільки лінивий не погладшав. На щастя, на вулиці вже тепло, а це означає, що можна займатися спортом на подвір'ї. Головне – знати, що робити і як правильно робити. З цим нам допоможе фітнес-тренерка Катерина Пішко. Закриття тренажерних залів – це ще не означає, що треба забути про спорт. Хочеш бігати – обирай стадіон або велосипед, скакалка. Вибір великий. Карімат або будь-які ковдрики з собою взяти, та можна робити вправи на прес, планку або взагалі його. Безкоштовні тренування на свіжому повітрі в умовах карантину вже стали звичною справою. Багато провідних спортсменів та спортсменок завдяки своїм соціальним мережам об'єднують усіх охочих безкоштовно займатися спортом, як на вулиці, так і вдома. Наприклад, професійний місцевий боксер Тимур Кузахмедов близько року тому організовував безкоштовний онлайн-марафон, у якому могли брати участь усі охочі. Згадати також можна і декілька безкоштовних тренувань від заслуженого майстра спорту України з легкої атлетики Олесі Повх. Осторонь не залишилися і місцеві фітнес-тренери. Наприклад, Катерина Пішко має сертифікат тренера лише рік. Тим не менш, за цей короткий строк фітнес-тренерка завоювала довіру дівчат, які хочуть привести себе у форму. Занимаюсь я, в принципе, всю жизнь, с детства. С папой сначала на бокс мы ходили, потом уже с мамой там пошло плавание, гимнастика туда-сюда. И спортзал, наверное, лет 7. Свой результат понравился. Думаю, буду учить. И вот так пришла к этому. Катерина Пішко тренувала дівчат у різних спортзалах міста, але знову втрутився карантин, після чого спортсменка вирішила зібрати усіх охочих на безкоштовні тренування. С такой ситуацией в мире, в стране многие лишились работы, и нужно друг другу помогать. Как бы только с этого начнутся какие-то изменения. И мне несложно, я как-то услышала такую фразу: занимайся тем и работай там, что бы ты делал бесплатно всю жизнь. Вот, поэтому я этим занимаюсь. Один раз в неделю по воскресеньям. Время согласовываю я с девочками. И это иногда бывают разные локации. В последнее время здесь стадион «Стрела». Функциональный тренинг, планки, пресс, приседания с собственным весом, упражнения, бег. Щотижня усі охочі можуть долучитися до цих занять. Наприклад, Лаля Гулієва прийшла на відкрите тренування вперше. Так як зараз красна зона і закриті всі спортзали, другого варіанту я не бачу. Я дуже лінива для того, щоб займатися вдома. Вдома хочеться відпочити після учоби, а тут круто. Ти розумієш, що ти під контролем, і хтось може... Ну, от ти смотри, тобі стидно просто здатися рядом з другими. Мені дуже подобається, що немає такого, да, тобто... Нет какой-то мягкости, да, там, если вам тяжело, сдавайся. Нет, все четко. То есть тебе дают полную нагрузку, и ты должен ее выполнять. Вот это мне нравится с Катей именно. А ось Ірина Грубник вже на відкритому тренуванні не вперше. Раніше дівчина відвідувала персональні заняття у спортзалі, але карантин цьому завадив. Да, ходила в спортзал, не дохаживала абонементы из-за этих локдаунов вечных. Вот, то есть то только начинала, только настраивалась, затем приходилось бросать. И когда Катя предложила еще плюс на свежем воздухе, это меня вообще поразило. То есть я без отказа согласилась. Щотижня тренування змінюються. Фітнес-тренерка Катерина Пішко намагається дати своїм підопічним навантаження на різні групи м'язів. Розмінка, біг, кружочок вокруг. По стадиону и, собственно, тренировка каждый раз по-разному. Один раз нагрузка на ноги, другой раз пресс, третий руки, то есть каждая часть тела, каждую неделю что-то новенькое. Иногда все в кучу. Насправді, зараз знайти безкоштовні тренування не так і складно. Треба лише продивитися соціальні мережі місцевих спортсменів та тренерів. Більшість з них заздалегідь запрошує на такі заняття та вказує час і місце. Микола Замерело, Едуард Куріков, ТВ5.